Ірина Венедіктова, генеральний прокурор України. Пані Ірино, вітаю. Доброго вечора, друзі. Я почну з питання, яке цікавить не лише мене, а й багатьох українців, переконаний. Після того, як зловили Віктора Медведчука, одного з провідників російської політики на українських землях, яка тепер йому загрожує міра покарання сумарно, якщо взяти, що прокуратура зможе довести факт державної зради, плюс втеча з-під варти? Що загрожує йому? А ви пам'ятаєте, що в нас по Медведчуку дві справи. Перша справа вже слідство в нас закінчено, причому там дуже красиві статті. Ми на початку травня минулого року надали підозру по державній зраді, і якраз 438-ма – це воєнний злочин. Так що якраз на сьогоднішній день він лягає так, як має бути. Друге провадження ми ще розслідуємо – там ми подивимося, до яких ми результатів дійшли. То, що Медведчук втік, означає, що тепер в нього однозначно має змінитися запобіжний захід. І коли тоді були якісь можливості там домашнього арешту, знаходили суди, то на сьогодні вже зрозуміло, що тут має бути тримання під вартою. Тому після такого знаходження пана Медведчука, він однозначно має знаходитись тепер під вартою і чекати розгляду суду. А далі ми будемо дивитися, що буде відбуватися безпосередньо в процесі. Але ми все одно рухаємося по тим же статтям, що і були. Державна зрада і 438 стаття, яка відноситься до статті воєнних злочинів. Пані Ірино, я не юрист, але думаю, що ви можете прояснити. Оцей сам факт втечі з-під варти, з-під обмежувального вироку, який у нього був, на скільки років він тягне, якщо суд буде присуджувати покарання? Він не буде додатково кваліфікуватися, він додатково кваліфікується лише для зміни запобіжного заходу. Тому я думаю, що в даному випадку ми підемо таким шляхом. Якщо будуть інші можливості розгляду, подивимось. Але в даному випадку йдеться про те, що ми змінюємо однозначно запобіжний захід. Я не думаю, що ми зможемо правильно вийти на історію, що додатково буде кваліфікація. Подивимось. Тобто, це вже тепер буде такий запобіжний захід, з-під якого буде значно складніше втекти, ніж зі свого будинку. А тут ми вже не можемо говорити про альтернативу. Коли раніше нам дійсно говорили адвокати, що ж ви робите, ставити таку заставу. Нагадую, що ми йшли, прокуратура йшла з триманням під вартою, або застава 1 мільярд. І нам казали, що як ви можете, народний депутат, які під санкціями, і так далі, і так далі. Це було рік тому, я просто хочу нагадати історію. То тепер я вважаю, що жодних сумнівів, що має бути тримання під вартою, і ми будемо на цьому наполягати, суто тримання під вартою. Після того, як затримали Віктора Медведчука, президент у своєму зверненні сказав, що ми теоретично можемо його обміняти на українських військовополонених або заручників, які перебувають в Росії. Але частина юристів висловили сумнів у такому твердженні, оскільки Віктор Медведчук є українським громадянином, а ми за законодавством не видаємо своїх громадян. Як тут бути? Ну, ви знаєте, ми ж завжди нація, де два українці, три гетьмана, а коли виступають юристи, то це ж взагалі постійна експертна дискусія. Хочу нагадати, що коли був початок війни, деякі державні діячі пропонували обміняти себе на дітей, на заручників жінок, на важливих військовополонених, і що? І українське суспільство це сприймало гарно. Тому я вважаю, що якщо громадянин України надає згоду на такий обмін, то такий обмін абсолютно можливий. Але він перед цим, наскільки я розумію, повинен бути засуджений, тобто має бути вирок. Тут є технічні особливості. Я думаю, що якраз навпаки, тут можна виходити щодо процесуальної очистки. Необхідно, давайте їсти слона частинами. Тобто подивимось, як воно буде рухатися і взагалі, чи такий обмін, чи захочуть росіяни собі Медведчука. Тобто, чи теоретично взагалі це можливо. Чи захоче
Медведчук на такий обмін. Тобто теоретично ми думаємо, що захоче. Тому будемо дивитися, як буде йти процес, і далі вже дивитися технічну сторону цього процесу. Зрозуміло. Ще одна тема. Ви днями побували на Київщині, в місцях, де росіяни вчиняли свої жахливі злочини, і були там не одна, а разом з прокурором Міжнародного кримінального суду. Як ви прокоментуєте цю поїздку, і чи бачите шанси розвитку цієї справи в Міжнародному кримінальному суді? Да, Київщина – це, в принципі, зараз наше постійне місце роботи. Ми там буваємо дуже часто. І я дуже рада, що приїхав прокурор Хан, до нього приїхали міжнародні французькі експерти. Чому важливо, щоб Міжнародний кримінальний суд дійсно був швидким в своєму розслідуванні і ефективним? Тому що ми знаємо, що держави-підписанти Римського статуту, який дійсно і створив цей Міжнародний кримінальний суд, це 124 держави. Для нас важливе виконання. Тобто, якщо ті воєнні злочинці, які знаходяться зараз на території Російської Федерації, але будуть виїздити на територію інших держав, їх треба затримати і віддати до належного правосуддя. Тому що ми можемо, звичайно, їх засуджувати в заочний спосіб і на псенція, але набагато краще, щоб для них, якщо вони будуть намагатися виїжджати, було затримання. Або для них Російська Федерація буде так званою їхньою тюрмою. Тому, звичайно, те, що прокурор Хан приїхав до України, зараз працює його команда тут. Це правильно, він зустрічався з нашими прокурорами, він зустрічався з Національною поліцією, він зустрічався з міністром внутрішніх справ, він зустрічався з колегами з СБУ. Тобто тут робота його вже конкретна, він професіонал, дуже фаховий. В нього в бекграунді трибунал Єгославії, Афганістан, Ірак. Тобто ця людина, яка знає і вміє, що робити в міжнародних збройних конфліктах. Ну, а нам не завадить те, що ми досі не ратифікували Римський статут? Ви знаєте, у нас відбулись дуже плідні дискусії з прокурором Ханом. Я йому дуже вдячна за позицію, яку він, до речі, висловив і на зустрічі з прем'єр-міністром, і на зустрічі з спікером. Він сказав, що, друзі, ви мені надали компетенцію, і в мене компетенція є. А це дійсно так. Нас Верховна Рада проголосувала за його компетенцію. Тому ратифікація – це ваша внутрішня історія, ваші внутрішні зобов'язання, якщо ви це будете робити. Кримінальний кодекс і зміни до Кримінального кодексу. Це ви суверенна держава, як ви собі вважаєте, так і робіть. Хочете, перепрошую, англійська мова відразу ж вискочила. Хочете наказувати за воєнні злочини – одна історія. Хочете за злочини проти людяності – інша історія. Ваша суверенна позиція. Але якщо в мене вже є компетенція, дайте мені інструменти, щоб я міг працювати на вашій території. І тут він правий. Ці інструменти – це імплементація його можливостей в кримінально-процесуальний кодекс. І в нас була дуже плідна робота з Комітетом Верховної Ради, з Міністерством юстиції. Вони підготували проєкт, він погоджений в нас в Офісі Генерального прокурора. Це спільна позиція. І, в принципі, якщо ми швидко надамо прокурору Хану ці інструменти, ми будемо вже очікувати на його результат. Тобто це тепер залежить від Верховної Ради, так? Да, імплементація в кримінально-процесуальний кодекс. Тобто він дуже правильно підійшов, і він в жодному разі не тиснув на нашу позицію щодо ратифікації. Пані Ірино, і коротко, будь ласка, за вашими оцінками, скільки може тривати оце розслідування Міжнародного кримінального суду? В нас прокурор Хан абсолютно незалежний прокурор. Абсолютно незалежний прокурор. Я вам хочу сказати, що я не можу вам дати часові рамки наших розслідувань, тому що ми, на жаль, не можемо піти і збирати докази на лінії розмежування фронту, а ми бачимо, що коли відбуваються воєнні злочини, якщо ж ти швидко не зібрав доказову базу, якщо ти швидко не взяв навіть аналіз ґрунту, щоб потім чітко перевірити, яке там, чи була та хімічна зброя, чи фосфорна, чи ні, дуже треба швидко реагувати. Тому, якщо ми втрачаємо свої можливості з фіксації цих безпосередньо доказів, це погано. Звичайно, ми всі українці бачимо, що відбуваємося, і ми називаємо це все своїми іменами. Але для суду має бути прийнятна доказова база. Зрозуміло. Тому я, як прокурор, збираю все на те, щоб у суду не було жодного сумніву в нашій правоті. І так само буде робити Хан. Дякую.
Дякую, пані Ірино, за ці роз'яснення. Ірина Венедіктова, генеральна прокурорка України, була з нами на зв'язку в ефірі телемарафону. Продовжимо.